Виставка соціального фотопроєкту Діани Андруник «Не така, як інші вона» відкрилася в арт-просторі «Флойд» 27 жовтня. Це соціальний проєкт про жінок з інвалідністю. Його мета – привернути увагу суспільства до жінок, чиї тіла відрізняються від умовних стандартів. Авторка фотографує вже 8 років. Під час виставки збирають кошти на лікування для героїні проєкту Надії Возної, яка має рідкісне генетичне захворювання, яке немедичною мовою називають «шкіра метелика». Переглянути роботи Діани Андруник можна в арт-просторі «Флойд» до 2 листопада. Він показує жінок з інвалідністю, які прекрасні, сексуальні. Це жінки, які пройшли важкий період свого життя. Вони подолали хвороби, вони досі з ними борються. І вони пропагандують любов до життя, що попри всі незгоди, ви можете прийти до такого результату. Тому що кожна з дівчат, якщо прочитати історії, вони розповідають про історії перемоги. Перемоги над обставинами. Выставка идет всего лишь третий день. Реакция интересна. На открытии были не только женщины, были мужчины, молодые люди. И их обратная связь тоже очень удивила, потому что они увидели эту красоту, они увидели просто женщину, просто людей. И их обратная связь была такова, что каждый человек индивидуален, и у каждого есть своя история.